Поговоримо українською. Згадай про своє коріння на міжнародному етнофестивалі «Трипільські зорі». Прийди у долину Троян 26 та 27 червня та стань учасником найяскравішого дійства цього року. Майстер-класи, боді-арт, мистецтво землі, бойове шоу з гарматами, єдиний в Україні театр тіней, вогняне шоу, музичні гурти з усієї України та хедлайнери фестивалю «Здоб чи здуб». Хайде і бо!